тисячі років тому наші предки зрозуміли, що можна не тільки споживати плоди землі, а й брати участь в їх створенні. Так виникли тваринництво та рослинництво. Відтоді Homo sapiens по-справжньому запанував над природою, розташувавши в її храмі свої лабораторії та конвеєр. Мабуть, тільки риба залишилась для людини дарунком, а її видобуток – промислом. Між тим, розвиток цивілізації створював потребу в нових ресурсах дешевої та якісної їжі. Ось тоді до двох традиційних харчових джерел додалось ще й рибництво. І, звичайно, велика роль у цьому належить науці. В 30-х роках почалося створення спеціалізованих рибних господарств з метою забезпечення великих міст і промислових центрів свіжою і охолодженою рибою. І будівництво йшло інтенсивним шляхом, але практика показала, що без допомоги науки високої продуктивності від ставів, які будувалися, отримати надзвичайно тяжко. В зв'язку з цим виникла потреба створення наукової установи. І вона в 30-му році була створена на базі Рибницької станції Український науково-дослідний інститут рибного господарства. А почали науковці зі спеціальної обробки існуючих численних водойм та штучно заселені підгодівлі риби. Цей метод, розроблений першим директором інституту професором Мовчаном, отримав назву інтенсифікації і дав добрі результати. Зариблювати стали не тільки природні, а й навіть технічні водойми та штучні охолоджувачі при теплоенергетичних установках. З часом різноманітні науково-практичні методи дали настільки вагомі результати, що їх почали визнавати не тільки колеги-науковці, а й керівники практики. У вересні цього року інституту виповнилося 70 років. І це, погодьтеся, серйозний привід підвести підсумки, озирнутися назад, замислитися над майбутнім. День сьогоднішній, на жаль, не є найсприятливішим для української науки. Втративши колишню державну підтримку, науковці змушені проходити сувору школу виживання. Інститут, попри всі негаразди, не просто не загинув, але й зберіг ті добрі традиції, що склалися у час його розквіту. І передусім це обумовлено актуальністю його розробок. Товарне рибництво без наукової підтримки просто неможливе. Адже вирощування риби – складний процес, що залежить від багатьох факторів – клімату, екології, особливостей водойми та конкретної рибопосадкової партії, якості кормів і економічного стану господарства. Кожний окремий випадок вимагає ретельного аналізу. Що впливає на стан тієї чи іншої водойми? Який треба здійснити вибір технології вирощування саме для цього господарства? Як це не дивно, потенційні можливості розвитку вітчизняного рибництва в Україні найсприятливіші. Наша держава має найбільші серед європейських країн площі внутрішніх водойм, поступаючи в цьому хіба що Росії. Проте спостерігати суттєвий зріст обсягів виробництва чомусь не доводиться. В чому причина? Розуміючи той факт, що галузь повинна бути однією з найприбутковіших, інститут продовжує роботу в багатьох напрямках. І його роль важко переоцінити у вирішенні практичних питань. Інститут рибного господарства Української академії аграрних наук є головною науковою установою в Україні з питань наукового забезпечення ведення рибництва та рибальства на внутрішніх прісноводних і солоноватоводних водоймах України. Він здійснює координацію цих наукових робіт зі всіма науковими установами України, а також забезпечує науково-методичне керівництво. Проте сучасність ставить перед вченими нові питання. Ті проблеми, з якими зіткнулося все народне господарство під час перехідного періоду, не могли не пригальмувати і розвиток рибництва. Тож, як перед науковцями, так і перед промисловцями постав цілий ряд нових задач фінансового та організаційного характеру. І інститут, як мозковий центр галузі, взяв на себе вирішення ще й цих питань, поєднуючи їх з науковими дослідженнями. Україна має значний фонд внутрішніх прісноводних водойм. На сьогоднішній день основним завданням як рибогосподарської науки, так і виробництва є підвищення, суттєве підвищення ефективності використання цього великого фонду, зокрема ставового фонду. У нас значний фонд ставових водойм. Головною метою на цьому шляху є одержання максимальних
максимальних обсягів виробництва високоякісної продукції за мінімальних витрат на її вирощування. За 70 років існування інституту в його роботі визначилося декілька основних напрямків. Це відпрацювання наукових основ аквакультури у внутрішніх водоймах України, охорона об'єктів від забруднення, включаючи токсикологію, радіологію, профілактика і боротьба з хворобами риб та проблема раціонального використання біоресурсів дніпровських водосховищ. А їх, до речі, в Україні налічується аж 6. Основними ж традиційними напрямками в розділі аквакультури є селекційна та адаптаційна робота з рибою і розробка технологій підготовки водойм та стада. Селекція риби є необхідною умовою її штучного вирощування. Ті показники продуктивності та стійкості до зовнішніх впливів, що характеризують рибу в природі, не дозволяють ефективно вирощувати її як товар. Тому обійтися без втручання в генні механізми неможливо. Перші селекційні досягнення інституту відносяться до 50-х років, коли на експериментальній базі в Нивках були виведені український лускатий та український рамчастий короби. Взагалі короб – риба найбільш традиційна для вирощування. І стихійно вона розводилась з давніх давен. Але її характеризував повільний нагул, невелике потомство і підвищена чутливість до несприятливих умов. Тепер ці вади вдалося подолати. Продуктивність нових порід зросла на 10-15%, і коропи отримали підвищену холоду- та зимостійкість. Це була нагорода за тривалу копітку роботу. Виведення нової породи чи типу коропа в селекції, іменно в селекції риб, це є досить кропітка робота і досить тривала робота, оскільки короб – це такий об'єкт, який стає статево зрілим в наших умовах у 5 років. Скажемо, для прикладу, так? Можна телицю парувати у 18 місяців і одержувати одне, і вже вона стає коровом, коровою. А коропа потрібно чекати 5 років. Тому селекція в рибниці, вона довго тривала. За рахунок того, що об'єкти, вони досить пізно дозрівають. І отак, коли ми виводили Нивківського лускату коропа, ми над ним працювали майже 18-20 років над створенням цього типу. Тому що для того, щоб вивести новий тип, потрібно хоча б 3-4 поколінь селекції. Прискорити цей процес не зможемо. Чистота породи є необхідною умовою належної продуктивності риби. І коли трапляється випадок, що в стадо потрапляє гібрид, може виникнути стихійне зниження цієї характеристики. Тому кожне стадо потребує постійного нагляду та оновлення. Ми ведемо генетичний моніторинг за чистотою племінних стад, порід і так далі. І ми можемо давати характеристику цим стадам, ми можемо прийняти стада чисті, чи скажімо, в товарному господарстві. Ми працюємо, у них впала продуктивність. Їхнє потомство, понімаєте, почало вже, так сказати, тугоростим становитися. Значить, ми вивчаємо картину. Інша справа – гібриди, що виведені в результаті цілеспрямованої роботи. Штучна гібридизація, на відміну від стихійної, спрямована якраз на те, щоб отримати рибу з найкращими показниками. Приміром, гібриди коропа з сазаном та коропа з карасем. Це дуже вигідно. Цінність полягає його в тому, що карась – це тугоросла риба. Карась тугоростий. Короб швидко росте. Але карась дуже стійкий до таких, понімаєте, до заморних явищ. Карась дуже стійкий до певних захворювань, особливо гельмінтозних заболівань. Новим напрямком роботи селекціонерів є кріоконсервація або консервація статевих продуктів риб. Необхідність таких робіт диктується потребою в збереженні видів та порід, яким загрожує небезпека зникнення. Регуляція статі риб також є важливою у товарному рибництві. Це пов'язано з тим, що самки ростуть на 15-25% швидше, ніж самці. Тому збільшення проценту жіночого потомства дає змогу суттєво підвищити продуктивність водойм. У німецьких
особливо у румунських, у болгарських, половині коропів російських є кров українських коропів. Їх брали у нас для селекції, тому що вони мають великі такі задатки до продуктивності, до високої продуктивності і ефективного використання корму і смакові якості. Крім селекції, багато уваги приділяється адаптації різних порід риби з будь-яких куточків світу до наших кліматичних умов. І в першу чергу це стосується рослиноїдних видів, таких як білий та строкатий товстолоби і білий амур, що були завезені з Далекого Сходу. Їх акліматизація відбулася з великим успіхом. Ці риби стали улюбленими об'єктами українського рибництва. Вони були завезені. Но когда они были к нам завезены, то оказалось, что они сами размножаться в водоемах Украины не могут. Поэтому возникла проблема их искусственного воспроизводства. Сейчас существует, вернее, разрабатывается, уже на большей части разработан заводской метод воспроизводства, так называемый физиологический метод. Это когда рыб искусственно инъецируют, и, значит, потом искусственно выдавливают половые продукты и инкубируют в аппаратах, и в дальнейшем получают личинок и так далее. А еще имеется, разрабатывается так называемый экологический или такой полузаводской метод. Это когда мы используем некоторые естественные факторы. Повинен сказати, що цей процес пройшов ефективно. І зараз рослиноїдні риби у нас у ставах займають біля 40%. Особливістю цих риб є те, що вони набирають вагу, масу і за рахунок природної кормової бази, не потребують комбікормів. Вселення рослиноїдних риб у водойми на Дніпрі, а також у стави, дає нам додатково і давало, і десь біля 60 тисяч тонн додаткової риби дешевої. Хто ж не любить поласувати цим дієтичним і дуже корисним та життєво необхідним продуктом? А якщо ще й запропонувати делікатеси, приміром форель чи раків або ж чорну ікру, ці продукти можуть стати більш доступними для пересічних громадян, якщо їх розведення стане промисловим. А що це реально, фахівці знають. І проводять в цьому напрямку належні роботи. Існуючі цінні породи, яким просто загрожує знищення. Праця по їх розмноженню теж дуже важлива. Розведення деяких видів риб потребує значних витрат, хоча при належній організації та розумному менеджменті обов'язково досягається рентабельність. Не тільки рослиноїдні риби вирішують проблеми підвищення рибопродуктивності і розширення асортименту риби, яка вирощується в водоймах. Це, зокрема, канальний сом був завезений з Сполучених Штатів Америки, буфало, риби, які надзвичайно мають смакові якості високі, і їх з успіхом можна вирощувати в умовах України. Всі технології, що розроблені вченими, проходять апробацію на експериментально-дослідній базі в Нивках, що на Київщині. Тут відпрацьовуються нормативи показників якості води, методи очищення від забруднювачів. Тут вперше втілюються нові технології вирощування рибопосадкового матеріалу в моно- і полікультурі при інтенсивній, напівінтенсивній і випасній технологіях. В Нивках ведеться пошук засобів боротьби з хворобами риб та наслідками різноманітних екологічних катаклізмів. Довжина риби? Довжина риби 53. 53? Сантиметрів. Довжина голови? Довжина голови 15. 15. Висота? Висота тіла 22. Обхват? Скільки маємо? 45 сантиметрів. 45 сантиметрів. Досить специфічним об'єктом уваги інституту є штучні гідроенергетичні споруди – водосховища, що з одного боку працюють на енергетику, а з іншого – на рибництво. Така особливість – створює певні проблеми. Водосховище перетворили Дніпро на таке суцільне
море, суцільне озероподібну водойму, суцільну озероподібну водойму, яка почала вже жити власним життям, дуже відмінним від життя річки. Після залиття водосховищ існували дуже великі проблеми, пов'язані з цвітінням води фітопланктоном. Масові цвітіння з великою продукцією синьо-зелених водоростей припадає на перші роки існування водосховищ. Тоді спостерігалися масові замори з загибелью риби. Дуже суттєво знижувалася якість води, але потім, коли режим водосховищ сформувався, і вони, так би мовити, почали старіти, ця проблема відійшла на другий бік. Зараз теж існує проблема, є екологічні проблеми в водосховищах, але вони вже пов'язані більше з забрудненням та з нераціональним режимом спрацювання рівня. Отже, сучасність дає науковцям багато матеріалу для роботи. Підтримуючи зв'язки з 13 країнами світу, фахівці намагаються не відставати від найновітніших розробок. Основна специфіка наших робіт, наших досліджень – це відпрацювання нових технологічних рішень, а також удосконалення існуючих, розроблених раніше, виходячи з вимог сьогодення. Це пов'язано з тим, що не всі технології, які відпрацьовані були в минулий період, сьогодні дають позитивний економічний ефект. Одним з першочергових напрямків роботи інституту сьогодні є пошук нових методів ведення господарства, які б зробили вирощування риби більш дешевим і одночасно більш продуктивним. Раніше вирощування продукції здійснювалося інтенсивним методом, що заснований на використанні комбікормів. Досягалися швидкий нагул риби та її висока продуктивність. Проте зараз, коли комбікормова промисловість майже не працює, більшість господарств перейшли на так звану випасну технологію, коли риба сама годується за рахунок природних кормів. Звичайно, ефективність такого методу значно нижча, але в існуючих господарських умовах саме в цьому напрямку доводиться зосереджувати розробки. Тому зараз ведеться відбір тих видів риб, розведення яких при використанні випасної технології може дати найкращі результати. Наш інститут в умовах переходу до ринкових відносин перейшов до розробки ресурсозаощаджуючих технологій в зв'язку з різким подорожчанням, я б сказала, комбікормів, їх дороговизною, відсутністю коштів в рибних господарствах. Інститут розробив випасну форму вирощування товарної риби, яка базується на оптимальній полікультурі риб, тобто оптимальному набору об'єктів культивування, які використовують раціонально природні кормові ресурси водойм. Така технологія дає до 1,5 тонни з гектара риби. Навіть обережні розрахунки наші дають підстави стверджувати, що в Україні навіть за умов переважання вирощування риби випасного методу, іншими словами, без годівлі, обсяги виробництва можуть бути збільшені порівняно з сьогоднішнім днем не менше, ніж у 3-4 рази. Напрацювання науковців, що здобуті протягом цих років, втратити неприпустимо. Тому підготовка молодих кадрів, які продовжать справу, річ дуже важлива. Для цього і була створена інститутом на своїй власній базі разом з Національним аграрним університетом кафедра рибництва. Саме в лабораторіях та на дослідних господарствах проходять практичні заняття майбутніх рибоводів. Це дає можливість підняти вищий рівень тих фахівців, які підуть працювати в рибні господарства після закінчення. Існує аспірантура, готовимо молодих вчених. Вони беруть найбільш актуальні теми, їх нормально, глибоко розробляють, і це дає можливість підвищувати науковий рівень тих, хто працює в галузі.
Інститут рибного господарства – унікальний для України заклад. Найвищі досягнення біологічної науки тут взаємодіють з розробками в галузі сільського господарства і харчової промисловості. Наповнити ринок якісною рибою, забезпечити її присутність на кожному столі – для цього, виявляється, треба вирішити багато проблем, провести тривалу копітку роботу. Залишається сподіватись, що розробки Інституту рибного господарства з кожним роком будуть все більше потрібні галузі. Але це вже справа виробництва.